би ви думали, де його побачили? Зараз про це більш детально. І отже, депутат Артема Дмитрука, який, нагадаю, незаконно перетнув кордон нашої держави, побачили вже у торговому центрі у Лондоні. Про це громадський повідомив читач. І от на кадрах видно, як людина схожа на Дмитрука спілкується з продавцем магазину техніки. Нагадаю, що 24 серпня депутату Артему Дмитруку вдалося втекти з України до Молдови. І ось там він попросив поліцію містечка Штефанводе про захист і начебто отримав тимчасовий притулок до розгляду його справи. Ну і пізніше це підтвердили у ДБР, оголосили Дмитруку підозру через напад на правоохоронця та військового. Ну і також депутата-втікача оголосили у міжнародний розшук.